Жителька села Завадівка Раїса Притко – одна з майже 1,5 сотні осіб, яким заборгували соціальні виплати. Упродовж 2 років вона доглядає за чоловіком, який має інвалідність. Жінка розповідає, через це немає можливості працювати. Живуть на чоловікову пенсію, а це 2000 гривень та соціальні виплати за догляд, каже Раїса Притко. Та допомога, яку мені є по догляду, 289. Не виплачують мені вже більше 4 місяців. І то є, для мене то є велика сума. Нам треба і памперсів, і ліків різних дорогих, нам треба на 3,5 тисячі, тільки треба на лікарство. Ірина Ванат з Монастириськ впродовж 6 років доглядала батька після інсульту. 2 тижні тому він помер. Жінка каже, вона не отримала майже 10 тисяч гривень соцвиплат. Щоб отримати гроші, які їй заборгували за 5 місяців, зверталася до голови громади. Він сказав, що грошей не буде і немає. Я спиталася, чому. Тому що він сказав, що немає надходження до бюджету. Але ця проблематика не вирішувалася. Всі кошти я взяла, кредити. Постійно літом я брала кредити, щоб лікувати свого батька. Запит до голови громади надіслали також депутати міської ради. Розповіла одна із них Віра Гнатишин. Жінка каже, зробили це, бо до них звернулися люди, яким заборгували виплати. На наш запит нам надали інформацію, що така заборгованість становить за півроку 1 100 000 гривень. Як з'ясувалося, що по самих заробітних платах міська рада заборгованості не має, що може свідчити і бюджет, який було затверджено минулого року, так і бюджет, який затверджується на 2022 рік. Керівниця бухгалтерського відділу Монастириської міської ради Ірина Дружка розповіла, заборгованість виникла через те, що бюджетних грошей на ці виплати не вистачає. Збільшилися дуже виплати, колосально. Коли запланували на рік 268 тисяч, то нам, виходить, на рік потрібно 2 мільйони. На протязі року вишукує управління фінансів наше, робить перекидки, з когось забирають і перекидають, щоб ми так кожного місяця стараємося погасити. Таким чином ми вже погасили липень місяць. Решту грошей, а це понад 700 тисяч гривень, повернуть до кінця цього року, каже Ірина Дружка. Скільки грошей на соціальні виплати передбачили у бюджеті на наступний рік, Ірина Дружка не сказала. За її словами, це стане відомо, коли матимуть списки тих, хто доглядає за пенсіонерами та людьми з інвалідністю. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.